За кількістю виявлених випадків сказу на Закарпатті, Свалявський район посідає перше місце. Протягом 2023 року на Свалявщині зафіксували 3 випадки сказу. Останній випадок захворювання зафіксували у липні у собаки. Домашній песик породи лабрадор захворів на сказ. Не було ніякого контакту, постійно знаходився, собачка знаходилася у вольєрі. І звідкись прийшов сказ. Ну, саме основне те, що якраз за 2 місяці до виявлення сказу у цієї тваринки у них був наш ветеринарний лікар, робилося планове щеплення від сказу, і власник тварини даний відказався від вакцинації від сказу. Сказ небезпечний не тільки для теплокровних тварин, а й для людини. Вірусне захворювання ВООЗ віднесла до 5 спільних хвороб з найбільшими соціально-економічними наслідками, що характеризується гострим перебігом. Хвороба поширена у світі у понад сотні країнах. Щороку в середньому гинуть понад 50,5 тисяч людей і більше мільйона тварин. Він небезпечний, бо якщо людина захворіває на сказ, ніякого лікування на даний час не розроблено, і людина в важких муках від сказу, якщо захворює на сказ, помирає. Дуже велика проблема на сьогоднішній час є покуси. У нас на сьогоднішній день є 22 покуси у районі. Тварини покусали людей. В тому числі 10 покусано безпритульними тваринами, 9 вакцинованими тваринами, що не складає небезпеку для людини, і 3 тваринки були невакциновані. Спеціалістами було виконано комплексний план заходів щодо профілактики та недопущення виникнення захворювання сказом тварин і людей. За 22 рік було вакциновано собак 6 тисяч і кішок було вакциновано 2400 голів. Усього 6400 голів сприятливих тварин. На сьогоднішній час вакциновано 3254 собаки, 1381 голова кішок. Ми отримали вакцину 3680 доз і було оброблено 147,2 квадратні кілометри території. В основному оброблялись ми на території берегів річок. Головна ознака тварин, які захворіли на сказ – зміна поведінки. Деякі тварини втрачають обережність, з'являються в населених пунктах, місцях випасу та утримання худоби, нападають на людей та свійських тварин. Домашні тварини не приймають звичайної їжі, стають неспокійними, агресивними та кусають людей. Єдиний захист від сказу власного здоров'я – то є лише вакцинація тварин, яких вони отримують у своєму дворогосподарстві. Вакцини украй вдосталь, запевняє Микола Ріжко. І звертається до людей, аби вони без остраху вакцинували тварин, адже сироватка безкоштовна. Вакцинація допомагає уникнути поширенню інфекції та може врятувати життя.